Після захоплюючої екскурсії по Батурину ми вирушаємо на північний захід по сіверських селах в напрямку річки Десни та малої батьківщини Олександра Довженка – селища Сосниця. В сусідньому селі Обманчів звертаємо до річки Сейм, аби покупатися. Сейм, як і завжди, був прекрасний, тож ми навіть подумали, чи не заночувати прямо тут. Все ж ми вирішили не залишатись тут, а проїхати ще кілометрів 10 до наступного села, тому що це фактично був сільський пляж, великий такий, і ми так собі передбачаємо, що тут може бути різні гулянки, туси до пізньої ночі з музикою, з шансончиком, з півасиком, як це часто буває. Хоча, насправді, ми цього не знаємо, може і ні. Але час ще є, тому ми їдемо далі. Зараз насправді ідеальна пора, аби їхати, бо сонце повільненько опускається за горизонт, не так уже пече і дуже комфортно їдеться. Тож їдемо ще з десяток кілометрів. Ці 10 кілометрів до наступного села вели нас польовою дорогою, і долали ми їх довше, ніж сподівалися. Обмачів закінчується, асфальту не стало, пісок і закинуті хати. Пісочок змінився, він став розсипчастим і їхати нереально, можна лише йти. Я сподіваюся, це скоро закінчиться і ми зможемо поїхати далі. Фух. Та на такому пісочку доводиться витрачати енергії в 5 разів, мабуть, більше, ніж на нормальній дорозі. І можливо їхати тільки на найнижчих передачах. По бездоріжжю Ярині, як на мене, стало значно легше їхати, тому що в її трейлера, то в Маркового трейлера лише одне колесо, і воно їде по тій же лінії, що і, власне, велосипед Ярини. Тож їй не треба там дуже викручуватись, щоб пообминати ями. Значно складніше мені з моїми 3 лініями фактично, тому що велосипед їде по одній лінії, а 2 колеса трейлера по 2 інших. Села Головеньке ми дісталися вже в сутінках, тож тут точно мусили зупинитися на ніч. Подивись, кавунчик. Хочеш? Будеш? Це такий перший год у мене. А як вас звати? Микола. Ага. Роблю я у Батурині. Ага. А де? О, ти должен Сашка Степаненка знати. Ні, ми взагалі не місцеві. А, Ми тут недавно. Дякую, я візьму половинку. Ага. Я тобі кажу, це той, не яка не поділка. Справжній? Домашній на городі. Так. Зараз я тобі хочу виправляти, ціле. А це, ми хотіли вас спитати, чи можна там десь біля клубу переночувати в наметі? Не знаєте? Біля школи там нема клубу. Біля школи? Ой. Просто поставити, зранку поїдемо. Знаю, який у нас народ, є ще хлопці виправився, і у нас храм, розумієш, ну як тобі сказати. Ага. Хто ти, краще що, проїдемо далі. О, понравиться, ну і буде підклинюватися, а ти почнеш обороняти. Можеш драка бути? Ну,
Я вам по-чесному скажу, Красуня, йди сюди, гад. Це ваше? Та наша, там ще дві. А там ще й коні чиїсь пасуться. Коні Сашка сусіда. Ага. Ми з татом складаємо намет і будемо в ньому спати, і завтра будемо їхати. Сюди до мене. Де намет? Ось тут тримай. Де? Я казав дорога. Так, прошу, давай тепер сюди. Доволі сильний конденсат випав вночі. Зараз тент весь мокрий, все наше спорядження мокре. І, можливо, ми будемо сушити це вдень при сонці. Зранку в наступних селах нас вперше неприємно вразила пустка, яку, напевно, за час мандрівки по інших країнах ми вже встигли трохи забути. Я б назвала радше ці села-привиди. В попередньому селі воно досить таки довге було, може кілометрів 1,5 чи 2. Один чоловік сидів під якимось будиночком і все. Ось це село проїжджаємо теж нікого. І вчора вечірнє село, ввечері, коли ми заїхали, ми зустріли лише 4 людини там. Велетенське село. Пустки тут все. Хащі, дивіться, що твориться. Зарослі. На зараз у нас залишилось зовсім трішки води пити, але щоб їсти, варити сніданок, немає. І ось ми вже проїжджаємо 3-е село. Не бачимо жодної криниці. Ну, їх просто тут немає. Немає жодного магазину, щоб купити воду. І немає жодної людини, в якої б запитати, чи є в них вода. Хоча, може, треба просто заходити на подвір'я, стукатися. Може, так зараз будемо робити. Справа від нас школа, доволі велика. І мені здається, що магазин має бути. І вода точно. Ой, і собаки з'явились, точно є люди. Ура! Ми врятовані. Але де вони? Де ті люди? Оце що таке? Це магазин, напевно. Чи сільська рада? Заїдемо, глянемо? Продукти он пише. Але магазин виявився зачиненим. Дивлюсь на мапу і розумію, що це єдиний наш шанс тут стати, зварити, їсти, роздобути воду, бо далі нічого не буде. Далі якісь ліси, дорога через ліс. І наступне село аж Велике Устя, але воно до нього довго. Кілометрів 10-15. Так що стаємо, варимо тут сніданок. Ось так. Йдемо з Марком шукати воду. Марко, розкажи, як тобі їдеться? Дякую. Довелось мені пройти десь з пів села, перш ніж я когось побачив у дворі. Тим часом в магазин хтось приїхав, продавчиня, певно. Давай.
А вода у вас є? Такий магазин. Я не знаю, чи то я подорослішала, але якщо мене порівнювати з попередніми мандрами, то я супер змінилася. І у мене інколи аж викликає такий майже плачевний стан ситуація такої безвиході. Ну, тобто, якщо порівнювати, наприклад, Туреччину, Італію, ми глухоманню мандрували і завжди ти заходиш у магазин, є купа овочів, є якісь домашні, там печуться якісь пироги, тобто завжди щось можна взяти поїсти. А тут ми сьогодні їдемо і вчора, в принципі, і таке, от подивіться на це все обдерте. І заходиш в той магазин, овочів, стоять якась зів'яла капуста, якісь зів'ялі баклажани, банани, з яких мушки летять, бо вони вже гнилі. І все решта консерви, там вся якась штука. Ну, на щастя, я трохи взяла там запас помідорів, авокадо, нектарин, яблучка, лимони, грейпфрути, апельсини. Але це буквально ще на 2-3 дні вистачить. І ця ситуація мене супер засмучує. Я не знаю чому. Я розумію, що це дуже суб'єктивно, але від цього в мене виникає небажання їздити, мандрувати Україною. Через те, що не можна купити нормальні продукти в магазині, через те, що довкола купа сміття, п'яні і страшні дороги. Коротше, їдеш по цих дорогах і інколи думаєш, нафіга мені це все, навіщо мені це все? Якщо великий вогонь, треба зменшити на легший режим. Або взагалі зняти. Прямо як вічний вогонь. У нас кускус на кокосовому сухому молоці разом з сублімованими полуничками. Де у мене ця баночка, хочу вам показати. Ось такий еко-продукт. Це кокосове молоко сухе. Я його змішала з сублімованою полуничкою, і в нас така штука, її можна розводити з водою і пити як напій. Або ж я додала до кускуса. До каш теж можна додати. Ну що, скільки тобі метку? Досить. О, медовий кускус. З полуничкою і кокосовим маслом. А для тата ще є горішки, якщо тато захоче. У мене кускус з медом і полуничкою і кокосовим маслом. Угу. Сьогодні в нас тут буде така їдальня наша, на сходах, так? Так. Це напіварена, напів'їдальна. Виглядає смачно. До 80 що дожити треба? Ти упертюха, відповідала на це бабця. Отже, дідусь взяв те яйце і гарненько примостив у себе під сорочкою. Та не встигли ми проїхати і кілометра, як почувся якийсь дивний звук. Нічого, якщо я тебе познімаю? Трішки. Ось тут я сюди ногу перепихала. А ти зразу на рамі? Так? Так. Я теж раніше трохи так був їздив, це ще раніше. Що, ти його ніколи маслом не мастиш? Ні? І він не спадає ніколи? Не спадай. Давай ми тобі зараз змастимо. Так? Не треба? А що на рамі возиш? А молоток для чого тобі? Це коняку я до цього припинав, не знімаю. Ну, забирати треба буде так. Це ти кожен день її виганяєш, припинаєш, так? А часто пробиваються колеса? Як посух, так да. Так? Каміння повно, коли де між каміння стекло. Оце і попадає. І що, ти їх клеїш чи міняєш? Іноді міняю, іноді клею. А які у вас тут розваги є? Горка. На цьому, на снігу? Так? А влітку? Тільки робота чи якісь є розваги? Ну, на річку з'їздить таке. Це на сейм, так? Або на сим, або на тису. А нема такого, що ви там на вихідних з класом збираєтеся, футбола ганяєте? Є. Є? А скільки в твоєму класі? 8. 8. А в школі загалом? 40 скількись, я не пам'ятаю скільки іменно. Чимало? А корова є в кожному дворі чи ні? Не в кожному. Оце отсюди перехрестя йде 12 корів.
Цей 24, так цей там далі, це такого, 24 корови. Вас тут по черзі всі вигонять на паш. Що, так? І ти теж пасеш? Я в дитинстві теж пасла. У нас була велика череда, може штук 50. Ну ти кажеш мамі, що я їду на Десну, наприклад? Чого? Я знаю, що я можу туди поїхати сам. А, знає, зрозуміло. Тобто мама тебе відпускає скрізь, де ти хочеш, так? Так. Хлопець Слава трішки нас супроводив, і через 8 кілометрів ми нарешті потрапляємо на високий берег Десни. На дуже круте місце для купання натрапили щойно, і тут повно хлопців зібралось, справжні акробати. Великим плюсом в тих регіонах є те, що тут є річки, і ось за сьогоднішній ранок ми вже скупалися в 2 річках. Сосниця, СМТ, хоча втричі більше за Батурин, який є містом. На околиці Сосниці ми зупинилися на березі красивої річки Убить, однієї з багатьох приток Великої Десни. Ми зараз біля річки, а річка холодна-прохолодна. Ось. Класно скупалися? Там. Сьогодні ти скільки разів купався? 3. Ага. Де найкраще сподобалось? А тут. Угу. Ми насолоджувалися чарівним вечором, знаючи, що завтра тут, у Сосниці, нас чекає дещо дуже цікаве.